Її особливість, її основне завдання – завжди бути в фокусі життя, в центрі подій, потрапляти у саме серце. Це все сучасна жінка. А як залишатися завжди прекрасними та отримувати від життя найбажаніше, ми вам розкажемо далі. Партнер проекту – магазин «Золінгер», професійний помічник у вашому салоні та домі. Дізнайтесь та спробуйте про нові тенденції у макіяжі найпершими. Занурюйтесь у прекрасне в авторській студії Наталії Головничої. Макіяж – це магія перевтілення. А фахівці в сфері мейкапу авторської студії Наталії Головничої – справжні чарівники. Вони знають, як створити неперевершений образ для будь-якої події у вашому житті. Працюють індивідуально з кожним клієнтом, враховуючи всі побажання та особливості. Також можна дівчинкам підбирати макіяж по їхньому стилі, відкориговувати всі їхні недоліки, підбирати індивідуальну макіяж, кому який підходить. Так само і зачіску можна підібрати. В авторській студії Наталії Головничі використовують різноманітні техніки у макіяжі – карандашна, гелева техніка та інші. Працюють виключно з професійною косметикою, завдяки чому макіяж на 100% передає колір та зберігає стійкість до 48 годин. Сьогодні візажист продемонструвала нам яскравий та сміливий макіяж, який буде ідеальним для фотосесії або ж відеозйомки. У нас виходить був фото-відеомакіяж, використовується верхня стрілочка і нижня стрілочка. Виходить, називається подвійна стрілочка. Використовують цей макіяж в дівчатки для фото-відео і на журнали. Він більш йде в насичених тонах, використовується карандашна і тіньова техніка. В принципі, дівчатам всім подобається, коли вони очі на них насичені. Може триматися до наступного дня, до обіду. Це вже в залежності, в якій технології він використовується. Є гелева техніка, вона тримається до 2 днів, буває, якщо дівчатки акуратно сплять. Карандашна техніка, вона більш така уязвима, що вона більш стирається. Є акватехніка, це більш насичені макіяжі, на камері їх видно дуже красиво і насичено. Крім того, в авторській студії Наталії Головничої можна скористатись і іншими послугами. У нас можна скористатися послугами стрижки, покраски, до учениць, так і до майстрів. На макіяжі у нас так само проводяться курси і потрібні теж моделі. Ну, дівчатки у нас приходять із вулиці, і дівчатки приводять своїх моделей. Використовуємо так само всі техніки макіяжу для них. Ну, всі виходять довольні і щасливі. Майстри авторської студії Наталії Головничі вже не один рік трудяться задля вашої краси. Постійно відвідують різні майстер-класи. Першими дізнаються про нові тенденції у сфері краси. Всі клієнти авторської студії Наталії Головничої виходять задоволені і щасливі. Команда високоякісних професіоналів своєї справи авторської студії Наталії Головничі допоможе вам не тільки побачити себе в новому неповторному образі і підкреслити вашу індивідуальність, а й навчить робити прекрасними інших. Запорука краси – блискуче та шовковисте волосся, яке зачаровує. А про секрети догляду та новинки вам розкажуть провідні спеціалісти салону краси «Віва». У салоні краси «Віва» клієнтів дивують великим спектром послуг, зокрема й новинками у галузі краси та догляду за волоссям, як жіночим, так і чоловічим. Сьогодні ми вам продемонструємо дві процедури – тонування відтінків блонд та новітня процедура для чоловіків – камуфлювання сивого волосся. Провідні майстри салону краси «Віва» у роботі використовують тільки високоякісну сертифіковану косметику. Саме це гарантує відмінний результат, забезпечує неперевершений захист кольору, а також об'єм та відновлення волосся на довгий час, наповнюючи його первинною природною енергією та блиском, який зачаровує.
Особливість в тому, що не видно, що волосся фарбоване. Воно фарбує як під свій колір, забирає сиве волосся і досить гарно виглядає. До речі, в салоні краси Віва ви можете спробувати і такі послуги по догляду, як манікюр, педикюр, корекція та покраска брів, нарощення вій та безліч інших. У салоні краси Віва цінять ваш час. Тут працюють в режимі експрес-обслуговування, надають декілька послуг одночасно, при цьому не втрачаючи якості жодної з них, створюючи комфорт для кожного клієнта. Також для постійних клієнтів тут діє система знижок, тому з салоном краси Віва вигідно. Бажаєте завжди виглядати неперевершено та зачаровувати? Неодмінно завітайте в салон краси Віва. Майстри відкриті і щедрі на цінні поради, кваліфікована консультація по догляду за собою в домашніх умовах і навіть допомога в індивідуальному підборі засобів стануть для вас приємним доповненням до загальної гами емоцій від процедур. Насолоджуйтесь життям, діліться красою та жіночністю, але тільки з обраними. Партнер телепроекту «Стильна пані» – магазин «Золінгер». Ваш професійний помічник у салоні та домі. Зустрінемось уже за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».